Ну, а просто зараз вже, зокрема, будемо спілкуватися про спільне виробництво зброї між Україною і Сполученими Штатами Америки. Також торкнемось теми зернового коридору із Польщею. І обов'язково згадаємо про ниття Лаврова щодо мирних угод, які пропонує Російська Федерація. Про це будемо спілкуватися із гостем, який доєднається до нас відеозв'язком. Тому також нагадую, бо ви просто зараз і доєднувались до наших соцмереж, тому що саме там буде пряма трансляція нашого етеру. Обов'язково доєднуйтесь до Facebook-спільноти та YouTube-каналу телеканалу TV8+. Бо просто зараз будемо говорити з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, мої вітання, слава Україні! Героям слава, радий бачити, чути і традиційні вітання всім нашим шановним слухачам, глядачам. Доєднуйтесь! Так, розпочнемо із спільного виробництва зброї з Сполученими Штатами Америки. Президент Зеленський назвав історичним рішення Сполучених Штатів Америки про спільне виробництво зброї та оборонних систем із Україною. Зацитую, це те, що було абсолютною фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Ми зробимо це реальністю. Кожен, хто працює на державу. І це нова якість оборонної промисловості України значно сильніша. І це ж економіка, захист для наших міст, підприємства, нові робочі місця для обох наших народів. І для українців, і для американців. Ми маємо чітку перспективу, те, про що вже домовились, нової міцності України для недопущення повторення російських агресій. Я вдячний президенту Байдену, усій його команді та кожному в Америці, хто цінує свободу і підтримує Україну. На ваш погляд, у чому фантастичність цієї домовленості полягає? Фантастичність, перш за все, що американські технології просто так нікуди не передаються. Це абсолютно очевидно. Найближчим партнером Сполучених Штатів на європейському континенті була саме Польща. Але про це насправді трошки пізніше в контексті, в різних контекстах сучасних відносин Польщі та Європейського Союзу. Да? Для початку скажемо про нас. Як на мене, це навіть не просто робочі місця, як зазначив президент, це не просто економіка. Це не просто захист міст і наші спільні цілі та завдання з Сполученими Штатами Америки. Це стратегічна перспектива. І оце, як на мене, ключовий момент, який, на превеликий жаль, десь виходить з фокусу. Тому що, знову ж таки, всі ми бачимо, і президент звернув увагу на економічну складову, але безпекова складова тут насправді вона привилює. Сполучені Штати не будуть давати технології країні, в якій не бачать перспективи співробітництва в майбутньому. І в цьому ключова насправді суть. Якщо спільне виробництво, спільна кооперація України та США, в тому числі систем ПВО, як вже було зазначено, буде реалізована під час війни, це буде насправді безпрецедентна абсолютна історія. А тепер повернемося до Польщі. Враховуючи, що в Польщі багато було, скажімо, розміщено виробництв, в тому числі Польща, скажімо так, я не знаю, чи Німеччина, чи Польща, молодший партнер Сполучених Штатів в Європейському континенті. Але якщо враховуючи виробничі та промислові потужності України, Сполучені Штати зайдуть з нами в операцію по військовій техніці і по зброї, то тут не буде, скажімо, полякам неперелегки. Я вам правду скажу. Тому що якщо на базі наших виробничих потужностей, того самого Дніпра, того самого Кривого Рогу, наукового потенціалу Харкова, промислової потужності Запоріжжя, запустити по максимуму то, що сказав Володимир Зеленський, спільні проекти військові Сполученими Штатами, то це буде суперперспективна історія для всіх. І я думаю, що конкурентів
конкурентів нашій продукції також не буде. Ну, тут це елементарні економічні речі, насправді. Тому що в нас дешевша робоча сила. Тому що в нас дешевша атомна генерація, ніж в тій самій Польщі. Да? Тому що в нас її просто більше. А тим паче, після деокупації Запорізької АЕС, в якій я не на секунду не сумніваюся, тому що ворога не можна залишати найбільшу атомну електростанцію в Європі, ми її маємо деокупувати. Ну тоді в нас взагалі, навіть коли в нас була вся територія під контролем, на все одно був профіцит, от про що я кажу. І враховуючи ці аспекти, для України це і з економічної, і з політичної, і з безпекової точки зору, насправді, супер історія, супер перспективна. Ну і ми чудово розуміємо, якщо така виробництво ПВО та іншої зброї Сполучених Штатів будуть спільно з Україною, буде зміщено в Україні, ну тоді Сполучених Штатів вже буде, вибачте за сленг, шкурний інтерес. І вони будуть чітко розуміти, хто має перемогти у цій війні і хто має бути новим потужним економічним та безпековим лідером регіону. І отут ми можемо навіть далі говорити, насправді, що це може, скажімо, стати базисом до того нового військово-політичного союзу, про який казав свого часу Борис Джонсон, якщо пам'ятаєте. Да? Це об'єднання Польщі, України, країн Балтії, плюс за стратегічного партнерства Туреччини. І насправді, якщо ми прийдемо до такого регіонального союзу, ну або трошечки, можливо, в іншій конфігурації, це на 100% дуже сильно нас наблизить як до НАТО, так і до Європейського Союзу. Тому, якщо подивитись, резюмуючи вглиб цього питання, насправді це про наші стратегічні перспективи в ЄС та НАТО. Хотів би також запитати, що, на вашу думку, ми зможемо спільно виробляти? Це буде там різний асортимент озброєння, починаючи від боєприпасів, закінчуючи там бойовими машинами піхоти, засобами артилерії, системами ППО? Чи це буде виключно там вузька якась нішева історія, до прикладу, про ті ж самі системи ППО, які зазначав Володимир Зеленський, і боєприпаси до них? Знаєте, як там, слона потрібно їсти поступово, як на мене. І головне, американців сюди все ж таки затягнути. З їхніми технологіями, з їхніми інвестиціями. Можна почати, от чого вони захочуть, з цього розпочати. Хочете системи ПВО? Окей, будемо налагоджувати системи ПВО. Ну, військово-промисловий комплекс України, він надзвичайно потужний. В нас велика гелікоптерна школа, в нас авіашкола того самого, да, і в Києві, і в Харкові. В Харкові, да, він зараз, ну, його рашисти розбомбили, але ж є спеціалісти, але ж є виробничі потужності на Харківський танковий завод. Доробили дуже сучасні оплоти, які, ну, насправді були дуже конкурентами навіть на світовому ринку. Тобто, стрілецьку зброю також виробляли декілька заводів України. Один із них, якщо не помиляюсь, в Києві, і інший у Вінниці. От у Вінниці 100% Форд, я думаю, що всі знайомі з, ну, як мінімум, чоловіча частина з продукцією цього заводу. В нас великий потенціал, тому, резюмуючи, давайте заведемо для початку, хочуть ПВО, давайте ПВО, а далі все інше ми також зможемо робити вплоть до літаків, гелікоптерів і тяжкої броньованої техніки. На вашу думку, щодо перспектив у часу, так, коли ми побачимо це перше спільне виробництво? Це буде вже по завершенню війни, це буде в діапазоні там найближчих 5, можливо, 10 років. Скільки часу необхідно, або там, до прикладу, перші потужності вже були запущені? Ви знаєте, я думаю, що, ну, скажімо, тут є плюс, є мінус, да?
Я думаю, що зараз вони будуть вже розвертатися, не чекаючи кінця війни. Мінусом, звичайно, для нас є те, що це, скоріш за все, для всіх сторін очевидно, що завтра війна не закінчиться. Да? Оце, в принципі, найбільший мінус для нас, да? Як для людей, які знаходяться в Україні і воюють з рашистами. Вот. Але плюс великий в тому, що ніхто, як на мене, не буде чекати завершення війни. Чому? Тому що потрібна захист українських міст, військових позицій, виробничих потужностей. А це, ну, потрібно насправді велика кількість ПВО, і причому ПВО різного, тому що різне ПВО працює з різними загрозами, ПВО та ПРО, да? От, від крупнокаліберних кулеметів, да, от які нам в останньому пакеті Сполучені Штати надали для боротьби, там, припустимо, з дронами, до систем Петріот, і весь цей там Ірісте, весь асортимент, скажімо так, дальнобійних, середньо і невеликої дальності, увесь він необхідний такий потенціал. Більше того, величезний зараз попит на системи ПВО, а конкретно, якщо ми говоримо про Петріот та інші системи американського виробництва, є в країнах Східної Європи. І те, що країни Східної Європи готові за це платити, це додатковий поштовх до того, щоб зробити виробництво цих систем саме, ну, саме в Україні. Тому що, насправді, і тут потрібно багато використовувати ці системи ПВО та ПРО. В країнах Східної Європи потрібно багато використовувати ПВО та ПРО. Ну, от, і вже є величезна кількість акторів, яким цікаве це в країнах Близького Сходу та Середньої Азії. Ну, дивіться, це ж проста, звичайна математика. В Сполучених Штатах один виріб буде, припустимо, ну, я зараз просто, як то кажуть, від балди, да, скажу, там, $1 мільйон за рахунок її потужностей, робочої сили, там, дешевої електроенергії, вона буде коштувати $500 мільйона, да? Ну, тобто, а це значно більший дохід для цих військових корпорацій. Тому тут, окрім політичного рішення, безпекового рішення, насправді, розуміючи величезну кількість замовлень як від уряду Сполучених Штатів, так і від інших країн, звичайно, є перспектива розміщення в Україні різного роду виробництв, кооперованих Сполученими Штатами. Також, до речі, щодо Польщі, яку ми сьогодні вже згадували, то президент Польщі Анджей Дуда заявив, що уряд створив транзитні коридори для експорту українського зерна до країн, які його потребують. І, за його словами, підготовлені спеціальні транзитні коридори, завдяки яким українське зерно може транспортуватись через Польщу і далі відправляти туди, куди воно дійсно потрібно. Президент Польщі також підкреслив, що транзитний експорт досі відбувається, і зазначається, що польській владі важко змиритися з рішенням Єврокомісії не продовжувати ембарго. Дуда також додав, що це рішення суттєво шкодить лінії країн Європейського Союзу, яка проходить вздовж українського кордону. Ми, власне, бачимо, що останні дні спадає трохи напружені у відносинах між Україною і Польщею. І чи побачимо ми те, що, можливо, навіть до кінця цього року, от, власне, цей зерновий конфлікт, він остаточно вичерпає себе і буде вирішений? Ну, знаєте, і да, і так, і ні. От що можна відповісти коротко на це запитання. З однієї сторони, ми бачимо дійсно, що цей трикутник Україна, Брюссель, Польща, він все ж таки, ну, почає налагоджувати ці взаємовідносини і гасить рівень, скажімо, перш за все політичної такої ескалації. От. Але, ну і давайте також для справедливості зазначимо, що величезну кількість зусиль тут доклав саме уряд України, десь обґрунтованою критику, десь конструктивом, десь бажанням все ж таки тримати в позитиві, не розладжувати відносини з поляками. Поляки знаходяться в зараз такій політичній певній турбулентності, от, і вже скоро там пройдуть вибори, і саме тоді максимально розрядиться ситуація у взаємовідносинах між Польщею та Брюсселем. Ну і як наслідок по транзиту і по експорту українського зерна, тому що це все ж таки похідне
від того, як і коли вони зможуть домовитися. Але є і мінус. Але і мінус, що, скоріш за все, така от монобільшість проукраїнська, яка є зараз в Польщі, скоріш за все, вона така вже не буде. Ми маємо до цього бути готові. Ми маємо спокійно ці от речі Realpolitik сприймати. І, звичайно ж, працювати з нашими найбільшими партнерами, одним з яких, лідером, мабуть, яких є саме Польща. Тому, резюмуючи, я думаю, що якщо дивитися в стратегічній перспективі, то наші взаємовідносини Польщі будуть переходити на більш прагматичну, скажімо, сторону, складову. І це, мабуть, правильно, оскільки потрібно знімати рожеві окуляри і розуміти, чим ми можемо бути корисні світу. Тому що зрозуміло, йде війна, зрозуміло, всі зацікавлені в тому, щоб ми виграли, Російська Федерація програла, тому що це і їхня безпека одночасно з нашою. Але разом з тим країни вже, от по прикладу польських фермерів, да, ми ж бачимо, що вони хочуть добре жити, добре заробляти, от, і розуміють, що війна все ж таки не на їхній території. І наостанок відносно коридорів. Це дуже, дуже гарна ініціатива. Це для нас дуже перспективно, оскільки нагадаю, що насправді транзит зерна ж ніхто не припиняв. Транзит зерна через Польщу збільшився в два рази. Це просто вони закрили свої ринки для українського зерна, для того, щоб наше зерно їх не демпінгувало. Тому що вони Брюсселю продають зерно по значно дорожчій ціні. А коли заходить українське зерно, то вона збиває їм на їхні, відповідно, прибутки, тобто вони отримують їх значно менше. І враховуючи ці аспекти, розумієте, в чому гарний коридор? В тому, що навіть, пам'ятаєте, що Польща навіть пропонувала певну інспекцію створити для того, щоб перевіряти на кордоні якість зерна. Для того, щоб не тільки до себе експорт заблокувати, але, по суті, це ж заблокує транзит. От до чого я веду. Тому насправді добре, що поляки зрозуміли, що вони отримують не самий кращий позитивний фон на світовій арені, коли вони блокують транзит зерна в ті країни, які його потребують. А саме це, перш за все, країни Африки, Близького Сходу та Середньої Азії. І вони, зрозумівши, що десь вони вже перетискають, що вони вже величезну кількість не від України негативу отримують, а зі всього світу, вони вже якось там відклали цю історію з інспекцією, з перевірками, і дали можливість нам спокійно працювати по цьому транзитному коридору. Тому, насправді, я позитивно розцінюю подальші взаємовідносини з Польщею і в цьому напрямку також. Скоріш за все, після виборів, якщо говорити про розблокування внутрішнього експорту, то вони підуть по шляху домовленості ті, які зараз там намагаються реалізувати в тій самій Словаччині. Тобто обмежити кількість зерна з України, яке буде заходити на їхній внутрішній ринок, припустимо, там 10-15-20% від їхнього внутрішнього обороту. Це дозволить і їхнім фермерам спокійно себе почувати, і нам, в принципі, реалізовувати, в тому числі, зерно до Польщі. 20% – це від їхнього ринку, це точно краще, аніж нуль для нас. Тому Realpolitik, про яку ми сьогодні вже згадували не один раз, вона передбачає пошуки компромісів, навіть враховуючи, що і Європейський Союз, і наші партнери відкривають для нас усі можливі можливості, які в них не в наявності, але все одно потрібно шукати варіанти, які вигідні всім. Я також хотів би окремо проговорити про ниття Лаврова, тому що, за словами глави МЗС Росії Сергія Лаврова, країна-агресор готова до перемовин щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню розглядати не буде, а потім раптово повідомив, що при цьому Російська Федерація поважає територіальну цілісність України.
Безумовно, зацитую, ми ще 1991 року визнали суверенітет України на основі декларації про незалежність, яку Україна прийняла, виходячи із Радянського Союзу. В декларації багато що записано доброго, у тому числі, що вони поважатимуть права національних меншин, поважатимуть права російської мови та інших мов. Російська там прямо не згадана. Потім усе це увійшло до Конституції України. Про це сказав Лавров. Чи можемо ми вважати про те, що це насправді є чергова брехня, аби виключити те замороження війни, яке пішло б Російській Федерації на користь? Да, все абсолютно вірно. Єдина мета Російської Федерації, і вже дуже давно, вони ще благали усіх про мир, коли ми їх відпинали під Києвом, коли вони там тікали, лишаючи техніку, а потім з-під Чернігова та Сумщини. От тоді вони зрозуміли, що вони просто прорахувалися, і їм потрібна пауза для того, щоб зібрати сили, нормально комплектуватись і так вже вдарити, щоб ми вже не піднялися. Да? Ну, тому це абсолютно очевидно. Вони під будь-якими соусами уже давно шукають, відповідно, перемовин. От. А те, що Лавров казав про те, що вони поважають територіальну цілісність, але при цьому не будуть припиняти вогонь, ну це ж біполярка в чистому вигляді. Ну це ж діагноз. Людину цю лошадь треба лікувати. А краще взагалі, знаєте, яка це приказка чудова на політтехнологічна. Якщо лошадь як там далі не йде, то встань з неї, йди далі, і покинь ту лошадь, кобилу. Да. Ну, цю кобилу треба вже або застрелити, або просто десь там в рівчак скинути. Він вже абсолютно не несе ніякої користі ні світовій дипломатії, ні навіть Російську Федерацію, який він ніби як має представляти на міжнародній арені. І ці його якісь абсолютно абсурдні речі, що вони визнають територіальну цілісність. Ну, я не знаю, навіщо він це наговорює. Може він дураком хочеться прикидуватись. Ну, от, на справку собі наговорює, щоб потім на трибуналі казати, ну дивіться, я ж вон говорив, що ми поважаємо територіальну цілісність і все остальне. Не треба мені вишку давати. Дайте мені хоча б років 20 тюрми, я буду вам дуже за це вдячний. Я не знаю, в мене немає логічного для вас пояснення і відповіді того, що мели Лавров. Ну, правда. А от, власне, якщо говорити про ці перемовини і про мир, скажімо так, в лапках, на умовах Російської Федерації, то можемо ми тоді вважати про те, що Україна – це буде Білорусь номер два? А що ви маєте на увазі? Не дуже зрозумів вашого запитання. Ми ж бачимо, що Білорусь наразі, вона там де-юре, вона не окупована Російською Федерацією, але де-факто ми ж бачимо, хто нею керує і як президент Лукашенко часто відвідує, власне, Путіна. І наскільки... ви маєте на увазі тимчасово окуповані території, так? Так. Ага, ну зрозумів. Ні, ну різниця є, насправді. Оскільки все ж таки Білорусь визнана країна з визнаними кордонами, вона є членом тієї ж самої Організації Об'єднаних Націй. Це все ж таки держава з усіма ознаками державності. От, ми можемо... У нас може бути величезна претензія, кіпа претензій до Білорусі, до самопроголошеного президента Лукашенка, до те, що вони підігрують ворогу, що з території Білорусі пішли війська російські, що з Білорусі летіли ракети. Ну, величезна кількість претензій. Але ж ми не кажемо, що Білорусі не існує. Розумієте? Ну, якби це абсолютно різні речі. А що казати про якісь там, як вони там, ЛДНР, чи як там вони називають, ну ці от ніким не визнані республіки. Питання в тому, що вони посилаються при цьому на статут ООН, а саме на той пункт, який говорить, що або територіальна цілісність, визнання кордонів, або, скажімо, да, якась етнічна, національна, якась суб'єктність. От скажіть мені, будь ласка, яка етнічна, національна суб'єктність людей, які проживають в Донецьку? Ну, я не знаю. Або в Луганську. Вони що, не українці? Ну, добре, вони не українці, то вони хто? Вони росіяни? Ну, так, будь ласка, чемодан, вокзал, Росія.
це не якийсь етнос, який проживає на конкретній території, тому вони навіть не мають теоретичного права на якусь міжнародну суб'єктність. От. До речі, якщо вже на те пішло, от скажемо до кінця, от ті самі кримські татари, от вони насправді вони могли, якщо б, скажімо так, їх була достатня кількість, вони були організовані, вони б могли говорити насправді про якусь певну забезпечення суб'єктності. Але ж відповідь в іншому. Автономна Республіка Крим на то і автономія, щоб забезпечувати більший рівень суб'єктності тим народам, тим націям, які не в Криму, в них свій парламент, в них, по суті, свій Кабмін. І от претензії до української сторони от в них точно не може бути. От. А враховуючи ці аспекти, а який етнос ще є в Криму, крім кримських татар? Скажіть мені, будь ласка, росіяни, які приїхали з Дальнього Востока і там по-домашньому їм там хорошо. Ну, друзі, це, ну давайте нікого не будемо смішити в цих речах. Тимчасово окуповані, це просто тимчасово окуповані території, без жодних ознак суб'єктності та державності. Вони підуть, вони кануть в лету, от, як тільки Російській Федерації почнеться ну, певний рух, да, або внутрішній, або академічна криза, як тільки вони перестануть підживлювати ці окуповані території, так тільки там почнуться величезні проблеми. От, але мені здається, що це накладеться з однієї сторони наших хлопців, ці будуть просто визволяти нашу територію, наших людей, а з іншої сторони в них почнуться величезні економічні і політичні проблеми, тому ці треки з великою вірогідністю будуть синхронізуватися, і ніяких там цих ЛДНРів, звичайно, не буде. Пане Олексію, наразі дякую за те, що були разом із нами. Олексій Буряченко, власне, був з нами відеозв'язком, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Ще раз дякую, що завітали до нашого прямого етеру. На все добре. Гарного дня.